Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Шумної сімейки. І сьогодні я хотіла зробити таке відео, трошки розказати, що сталося з бабушкою, про яку я розказувала декілька днів тому. Тому що мене люди запитують, і дехто там навіть знайшли дочку цієї бабушки. В общем, значить, яка ситуація? Коли я її оформлювала, ну, при оформленні, вірніше, її в інфекційне відділення, мене записали в історію хвороби як контактну особу. І записали мій номер телефону, і ми домовилися, що в разі якихось, ну, новин, змін, якщо щось треба, чи якщо її кудись захочуть виписати, перевести і таке інше, то мене повідомлять. Хоча б з тої причини, що у неї не було зимового взуття, і я мала їй привезти черевики на виписку. Пальто ми її одразу завезли і мали їй привезти ще черевики на виписку, тому що вона була в резинових шльопанцях. В общем, ну, от таке ми домовилися. І останній раз я була в неї перед вихідними, потім на вихідних у мене не получалося приїхати, і я от позвонила вчора, здається. В общем, що мені сказали, це що її виписали. Куди виписали, не можуть сказати, тому що це знає лікар. Лікар вже немає на роботі, щоб я телефонувала завтра. В общем, ну, скажімо так, на питання, до якої години працює лікар, коли я зможу з нею поговорити, мені сказали, ото ви таке питаєте, і поклали трубку. Тобто я так зрозуміла, що дзвонила я, в принципі, ще в робочий час, просто лікаря не було на місці. Ну, я так зрозуміла, тому що не розумію іншої причини, чому кинули трубку. В общем, так от ми поговорили. Я на наступний день подзвонила уже з лікарем говорити. Мені сказали, що її на консультацію приводили лікаря-психіатра. І лікар-психіатр виписав направлення на психіатричну лікарню. Це в нас тут в Прилуках є. Психіатрична лікарня недалечко, обласна. В общем, її туди перевели. І я подзвонила уже туди зранку, в лікарню. І що мені там сказали? Що її вже там теж немає, що її виписали, тому що вона психічно здорова і тримати її там, ну, не було потреби, да і вона не хотіла. Їй пояснили, що вона в психіатричній лікарні, вона категорично відмовилась там знаходитися. Якби, ну, захворювання в неї ніякого немає, ну, навіщо її там тримати проти її волі? Вони сказали, ну, реально потреби немає. Її посадили на дізель в Бережесті на докористення. В неї були гроші з собою 370 гривень. Ну, гроші були, я їх бачила, ті гроші. Вона їх ще все питалась, кудись мені їх запихнуть, щоб я їх забрала, щоб щось купила і, типу, розчитатися за услуги. Тобто, ну, гроші в неї точно були. От, тому що я ті гроші, ну, звичайно ж, не взяла, і я їй сказала, що хай вони лежать вам на дорогу. В общем, і тут повстає таке питання. Бабушку відправили, виписали з психіатричної лікарні, тому що вона здорова. В принципі, це логічно, тому що вона здорова, в принципі, можливо, у неї якісь від, ну, от від холоду, від, може, і путалися думки, може, десь щось. Но, в принципі, хто слухав те, що вона говорить, то ви бачили, що вона досить адекватна. Тоді, з якої, ну, на яких підставах лікар-психіатр тут в місті Овруче направив її взагалі в ті Прилуки? От що мені не зрозуміло. І де її тепер шукати? І, ну, як тепер, ну, звичайно, я нікуди не поїду, тому що в мене діти, я не покину, я не буду її шукати ніде по вокзалах. Але просто ситуація дуже неприємна. Чим? Тому що ми домовилися, що вони повідомлять мені, коли її будуть виписувати. Я би їй хоча б черевики привезла. І от, ну, незрозуміла ситуація. Тому якщо, наприклад, в Коростені ви побачите цю бабушку, то, ну, можете звернути увагу, можливо, її в церкву якусь завести. І, можливо, при монастирі вона, ну, її приютили би. Тому що зараз от ще морози, зараз сніг і холодно. І людина просто в резинових шльопанцях ходить от таким образом. В общем, така ситуація. Дочка дала зрозуміти, що вона її забирати не буде, тому що вона на заробітках в іншій країні, вона її забирати не буде. В общем, ну, що я можу сказати? Я розказала, а ви, ну, можливо, хтось десь її зустріне. Я ж говорю, орієнтовно Коростень вокзал, тому що її посадили до Коростеня.
В общем, пишіть свої коментарі, можливо, у вас якась ідея є. Ну, вона сказала, що поїде дівчатам в Прилуках, вона сказала, що поїде в Мелітополь, отримують паспорт. Можливо, і поїде. В общем, така ситуація. Все. Це інформація для тих, хто мене розпитував, хто хотів знати, що сталося з бабушкою далі. В общем, така ситуація. Все, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Ми сім'я Сачкових з Першотравневого Житомирської області. У нас 6 дітей. Ми знімаємо відео про наше життя. Все, дякую всім за перегляд. Всім гарного дня. Пока!